Чи залишатися у Євросоюзі британці вирішать уже сьогодні. В Україні почався референдум. Переваги та недоліки членства оцінювали останні декілька місяців. Опозиція каже, Британії потрібна свобода дій. А прем'єр наполягає, вихід з Євросоюзу – це загроза для безпеки та економіки. Як голосують британці, розкаже Наталія Пушкарук. По всій Британії відкриті виборчі дільниці. Сьогодні там вирішують, залишитися в ЄС чи піти. Прем'єр Девід Кемерон проголосував ще зранку. А напередодні він переконував британців бути в Євросоюзі. І востаннє закликав до цього співвітчизників. Наголосив, вихід із ЄС – трибоку невідомість. А це загрожує безпеці та економіці країни. МВФ, Організація економічного співробітництва та розвитку, керівник Банку Англії, рух торгових союзів, світові лідери, університети – усі кажуть, що наша економіка постраждає, якщо ми вийдемо з ЄС. Агітатор за вихід з ЄС, лондонський мер Борис Джонсон, каже, якщо британці захочуть залишитися в євроспільноті, вони ніби опиняться заблокованими в авто, яке їде в неправильному напрямку. Євроскептики переконані, Брюссель має надто багато владних повноважень, а Брекзит – це крок до свободи та демократії. Європейці ж упевнені, британці мають залишитися в Євросоюзі. Британія має залишитися з нами, тому що всі ми однієї культури і повинні бути об'єднаними. Англія – це європейська земля, і вона має залишатися в Європі. Підвали необ'єднаної Європи почали формуватися в 50-х роках минулого століття. Утім, Британія тоді ідею не підтримала і вступила в Європейський економічний союз лише у 1973-му. Проте, як і раніше, зберегла свою самостійність, не приєднавшись до зони Євро, Шенгену та низки інших ініціатив. Специфіка, я би сказав, навіть ментальна. Британія завжди була десь трошечки поза Європою. Все-таки континентальна Європа – це одна Європа, а Британія завжди себе почувала трошечки десь на відстані. Тому в британському суспільстві ця ідея окремішності, вона має давні корені. Саме тому, власне, і ця ідея потрапила на такий, власне, хороший ґрунт. Експерти кажуть, Брекзит коштуватиме Британії 100 мільярдів фунтів. Саме стільки країни втратить до 2020-го. Без роботи можуть залишитися більше як 900 тисяч людей. І найголовніше, експерти припускають, що британський приклад може заохотити інших. Європейські партнери, очевидно, стурбовані потенційними наслідками Брекзиту для європейської інтеграції та європейського проекту. Вони побоюються, що Брекзит заохотить євроскептиків по всій Європі. Ситуація не настільки безнадійна, переконують українські експерти. Це буде, звичайно, серйозним випробуванням для єдності Європейського Союзу, в цьому я з вами погоджуюся. Хоча я би не почав би будувати апокаліптичні сценарії, тому що будь-яка країна має право як брати участь в тих чи інших союзах, так і виходити з цих союзів. Те, що такі референдуми можуть відбуватися, це безумовно факт. І останні референдуми і в Голландії відносно нашої країни, і зараз в Британії відносно цього виходу, це тенденція, яка, на превеликий жаль, може бути продовжена. І вона свідчить про те, що справді Європа переживає дуже складний період. Але я хочу вірити, що Європа, яка вже таких періодів переживала не один, все-таки подолає і цю проблему. Тим часом більшість соцопитувань, які проводили напередодні, свідчать, розрив між прибічниками та противниками членства в ЄС усього 1%. Наталія Пушкарук, новини на Першому.